Визначені відповідальні за вказаний напрямок на рівні заступників, начальників райвійських адміністрацій, створені відділи з питань ветеранів у складі управлінь соціального захисту населення з визначенням відповідальних осіб як на районному рівні, так і на віддалених робочих місцях. І на рівні територіальних громад визначені відповідальність числа заступників голів та відділи або уповноважені особи. З метою обміну інформацією, вивчення ситуації та проведення моніторингу запроваджена форма щодо проведення роботи в громадах. Порядок взаємодії структурних підрозділів облвійської адміністрації, райвійської адміністрації, органів місцевого самоврядування з питань реалізації ветеранської політики в Полтавській області, затвердження розпорядження Дмитра Сергійовича 14 вересня за номером 647. За оперативними даними, в області проживає 33,5 тисячі ветеранів війни та членів сімей загиблих. В тому числі 18 тисяч – це учасники бойових дій. З них 13 800 – це ті особи, які набули статус з 2014 року. В поточному році за рахунок коштів державного бюджету реалізуються програми, на виконання яких Міністерством ветеранів області затверджено 128 мільйонів 200 тисяч. Зокрема, 1 мільйон 800 – це на забезпечення заходами професійної реабілітації, це будуть адаптовано 180 осіб, пройдуть професійне навчання, і 126 мільйонів 400 – на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення 67 ветеранів війни з числа осіб з інвалідністю першої-другої групи, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, а також приймали участь у бойових діях на території інших держав та сім'ям учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб.